Зарядна станція приїхала в Кропці, Кропці-Нової пошти, в Пупильці. Відповідно, віддали мені в руки, забрав, пішов. Розмотую, листочка нема, накладної нема, ніхрена нема. Пам'ятаю, що хтось колись писав, довго шукав, де хто, по моделі ніхрена не знайшов, тому що виявилося, цитували попередню переписку. Люди, вже вкотре прошу, по-перше, вкладайте листочок з описом проблеми і контактами прямо в станцію, десь зверху, в коробку. І прошу в листуванні. Тема листа не просто так, вона для того, щоб можна було окреслити, з ким йде мова, про що йде мова. Вбив собі назву станції, і принаймні маєш 10 листів з мільйона, і вже можеш вибрати, знайти, про що йшлося. А так шукаєш, нема ні хрена. Знайшов. Станція приїхала з передка, по хлопцях лупив танчик, попав десь біля бліндажу. Купа пилу була, після того перестала працювати. Дуже сумніваюся, що пил причиною. Механічних пошкоджень явних зовні немає. Заявлено, що працює тільки низьковольтна частина, а інвертор не працює. Але в той же час реакції на включення немає. То є Ігант Стронг. Я так розумію, це є повна копія Фособіта. Характерний регулятор більше-менше потужності заряду. Цікаво буде на нього глянути. Виглядає як перемикач галетний. Тобто відчуваються якісь такі скачки положень. Регулюється потужність. Тобто за допомогою того регулятора можна задати максимальну потужність і заряджати мало не від любого джерела. Станція не вмикається взагалі. Можливо, тому що просто розряджена. Розбираємо, подивимося. Перше, що кидається в очі, це заглушки, які адекватно витягнути мені не вдавалося. Зламав 3 інструмента, четвертим бив наскрізь отвір, тоді вже виламував, витягував. Всього-навсього заглушка, а сидить якось дивно. Довжелезні шпильки, підриваємо кришку і бачимо, що воно явно працювало в полі. Більше поки нічого не видно, тому йду видувати. Вже краєм ока бачу перестиглі транзистори, що відкрилися і випустили спори. Мені треба зняти інвертор. Кріпиться він 6 шурупами по периметру. І щоб його зняти догори, мені треба якось змістити передню-задню панель. Або хоча б передню, бо прикурювача конектор не дозволить. Дроти вкладені по периметру на стяжках. Це все треба обрізати, освободжувати. Витягую трубку, яка би теоретично могла чи мала тримати. О, але вона не при ділах. Відкручую 2 гвинти, які тримають передню панель. Вона би теоретично мала догори піти, але фіг там. Вона не зміщується. Поки що я не маю гадки, як то розібрати. З цікавого підпружинені, але вже глючні кришки вентиляторів, тобто в транспортному положенні вони застібаються. І у вас станція, ну, не герметична, але продуву повітря немає. В роботі вам потрібно їх відкрити з обох боків, і тоді забезпечується продув повітря вентиляторами через станцію. У мене все ще немає повного розуміння, як ту станцію розібрати. Але мене цікавить інвертор, тому гінекологічним способом я собі його дістаю, і в мене дежавю, тому що недавно такий інвертор мене мучив з прогарами в Окітел. По суті, по конструкції один в один. Ось релюшки 2, вхідні фільтри. Тут ми з вами різали на просвіт. Хто не бачив, подивіться, там цікаво вийшло. Вдалося доробити. Важко, але вдалося. І цього разу в нас постріляні транзистори. От. Раз, 2 як мінімум випустили спори, решту треба продзвонювати. Чи могла це викликати хвиля пилюки? Навряд чи. Чи могла це викликати ударна хвиля? Не знаю, механічних пошкоджень немає, важко сказати. Ефект кварцу, коли від ударної хвилі десь мікроконтролер сходить з розуму. Сам мікроконтролер ні. Кварци теоретично генерацію збій могли дати. Не знаю, не стикався з ніякими роботами, досвіду не маю. Сказати важко. Розпаюю, розбираюся. На відміну від Окітел не залита, особливо сильно. Вже видно палені резистори. Це десь в колах живлені. Це хреново, тому що вже зрозуміло, що легко не буде.
Якщо воно пішло по вторинних живленнях, проблем буде багато. Ну що ж, будемо пробувати. Більш детальний огляд дозволяє зрозуміти, що синхронник цілий, низьковольтна частина виглядає цілою, запобіжники цілі низьковольтні, високовольтний запобіжник теж цілий. Вторинне джерело живлення по первинці, по гарячій стороні виглядає цілим, по виходу короткого нема, по навантаженнях вторинних коротких ніби як нема, але спалений шунт, спалений запобіжник, до речі, отут на цьому конці теж нема короткого, і пробитий стабілізатор наскрізь. Тобто прилетіти могло через стабілізатор і на плату керування. Це хреново. Також китайські транзистори. Це є YGW60N65 в ТО-247 корпусі. Дивіться, який маленький кристал в ньому. Причому асиметрично стоїть. Я думав, може збоку ще захисний діод, але ось контактні підводи дають зрозуміти, що ні, що основна частина транзистора порожня. Кристал маленький збоку. От вам китайський транзистор. Ось чому брендові транзистори коштують нерозумні гроші, а китайці коштують як миска борщу. Як то часто буває, я за першим разом не вгадую, то не стабілізатор, це транзистор Q. Транзистор в колах УЦ-шки, щімки. І це, скоріше за все, перетворювач живлення на власні потреби від живлення акумулятора. Шунт на шимку, зворотній зв'язок по шунту, по струмомірному датчику спалений, гейтові резистори спалені і сама шимка в короткому. Ось можна побачити, на мінус живлення вона пробита. ЛМ-ка стоїть далі по виходу, вона не виглядає пробитою. Це тішить. Приїхали шунти. 0,2 не знайшов. 0,22 є, це зовсім рядом. Впаюю і будемо вмикати, перевіряти, чи запуститься перетворювач, що ще де вилізе. І щось мені підказує, що не так то все просто. Якщо повністю в хлам вигорів DC-DC перетворювач і ключі, напевно вилізе ще щось. Окремим питанням стоїть не включання морди. Капець, дурна конструкція тої станції. Тотальна гінекологія, при тому, що таки зняв собі передню панель. Її догори здьоргуєте, вона на застіпках без проблем виходить, доступ трохи був. Попідключав, при підключенні на батареї напруги вже не було, напевно пішла в сон. Тепер треба пробувати вмикати. Але вона не хоче вмикатися. Чуда не сталося. Добре, треба розбиратися, чому не стартує морда, що приходить кудою на морду, що кудою заживлюється. І поки ми не включимо морду, далі продовжувати сенсу немає. Зле. Інвертор я відремонтував, як джерело живлення, так і вихідний каскад. Давайте попробуємо подати 220. Пішли вентилятори, запустився інвертор, ось напруги піднялися, значить блок живлення 220 вольт працює. Вентилятори виключилися, на субмодулі синуса синій діод продовжує моргати, а морда не включилася, зарядка не йде, нічого не відбувається. Бачу, ще якийсь синій діод блимає, це на платі DC-DC перетворювача. Тобто якісь ознаки є, але морда не подає ознак життя, а цього бути не мало, бо запевняли, що вона працювала. Ну от бачимо, що це не так. Добре, обесточую і все тухне. Тобто з батареї напруги немає. Після тих всіх дій, чи появилася напруга на батареї? Ні, не появилася. Добре, а чи стартує інвертор? Тобто, чи буде напруга, коли ми запустимо інвертор? Реле клацнуло. Ня. Він не пробує заряджати. Він, скоріше, пішов байпасом, або просто реле зарядки спрацювало. Вже морда. Це вхід сонця, або вихід 12 вольт. І прикурювач, нам не цікаво. На БМС-ку шлейф він був підключений.
На шлейфі ми бачимо К плюс, К мінус, НЦ, ГНД і 485-та шина. Добре. І 24 вольти. Тільки не зрозуміло, ці 24 вольти йдуть на живлення перетворювачів чи на живлення морди. Треба зрозуміти, кудою живиться морда і чому вона не вмикається. Трохи магії і морда поїхала. Бачимо, 300 Вт заряджає. Залишковий заряд всього-навсього 12%. Значить, може вона і розрядилася була, бо щось згадувало, чи за 80, чи за 50. Ото працює зарядка 300 Вт. Добре, а з виходом що? І чи буде працювати воно байпасом? Прожектор десь там ззаду валяється. Якщо підключити... Кажу, підключити. Ні, ну все-таки би нам то підключити. Блін, що з тою розеткою? Розетки захищені, він заходить. Включив, байпасу нема. Якщо відключити 220, воно мовчить. Включаю вихід 220. Є, працює. Добре, значить, принаймні інвертор я зремонтував добре. Ну, тепер і байпас буде працювати. Так, пішло байпасом. Потужність 300 Вт всього-навсього, тому що оцей регулятор скручений. Давайте додамо газу. 500 Вт. 650 пакує. Так, регулятор свої функції виконує, не дивлячись на те, що йому зігнули оську. По суті, станція робоча. Особливу увагу при зборці цієї станції треба приділити вкладанню дротів. Тому що одні йдуть майже в натяжку, інші легко можуть попасти в вентилятори. І треба все наново гарно кріпити стяжками, щоб ніде нічого не терло, не закрутило, не вискочило і не заблокувало вентилятор. Майже як самогонний апарат. Перше ніж розряджати, перевіряти на максимальну потужність, нам її треба зарядити. Пішла зарядка, викручую на максимум регулятор 1100 Вт, в неї максимальна зарядка. І заряджаю. Потужність набирає плавно до максимуму. І як бачимо, на максимумі тримає чітко, на низьких потужностях чуть-чуть завищує. Станція якось підозріло швидко розрядилася. Відключаю 220, щоб без байпасу, і розряджаю. Є, додаю потужності, скільки маю, скільки можу. Розетки такі, що тяжко запхати. Так, потужність тут я під рукою маю не так багато, але більше кіловата буде. 1300 Вт, треба дати трохи більше, і розряджаю в ноль, заряджу знову. Можливо, це був збій через вигорання, через простій, через якісь глюки, і проведу цикл калібровки, повний заряд, повний розряд. Повний заряд ми зробили до переставання приймання потужності, тепер треба зробити повний розряд. І це би мало нормувати правильність індикації рівня заряду. До речі, те, що вона швидко зарядилася, корелює з тим, що хлопці казали, що від них вона їхала з якимись там 50 чи 70%. Чому ж в мене показало 12, ну то питання залишиться загадкою. Розетки цієї станції – це якийсь пипець. Вчора я вмикав цю розетку без проблем, сьогодні от паяльник запхав. Беру іншу вилку і все. Я запхати не можу нормально. Хочу по рохотях підключити, от і не лізе. Ну як, ну така ж сама вилка. Що йому, блін, не подобається в тому захисті? Довжина якась різна чи що? Коротше, не можу запхати вилку і все. Причому в інший подовжувач ця вилка лізе з першого разу без проблем. Коротше, розеткам пороблено в тій станції, блін. Ось тестуюче наповнене навантаження, завалив максимальну можливу потужність по паспорту і ще маю можливість накинути 200 Вт.
чути, як зменшились оберти по хотяга, а потужність не змінилася. Тобто вона так, як є екофло, просто обмежує максимальну потужність на допустимій. Добре, станція справна 100%.